Так. Їдемо далі. Зараз будемо досліджувати властивість нелінійності. Ну, по-перше, що таке лінійна функція, що таке нелінійна функція, так? Ну, це повинно вам бути інтуїтивно зрозуміло ще з якихось там восьмих класів, так? Ми кажемо, що функція f одновимірна. Наразі, знов-таки, ми увагу зосереджуємо на одновимірних булових функціях. Ми кажемо, що це функція афінна. Якщо її алгебраїчний степінь не перевищує одиниці. Ну, тобто або одиниця, або нуль. Якщо степінь 2 та більша, то ми кажемо, що це нелінійна булова функція. Ну, тут все просто, так? Відповідно, наразі мене цікавить, які в нас функції є афінними. Скільки їх і чи можу я їх вичерпно описати? Можу. Як? Беремо алгебраїчну нормальну форму. Бачимо, що в ній степінь не більше одиниці. Тобто не існує жодного доданку, в якому множиться 2х. Тому якщо f афінна, то вона має ось таку форму. Це буде а0, а1, х1, а2, х2, ан, хм. Де а – це якісь біти, тобто вектор значення 0 або 1. Якщо уважно поглянути на ось цю частину, то це в нас що? Чи бачите ви бандерлоги? Розклад по базису. Та це скалярний добуток. Вектор x на вектор, що складається з бітів а1, а2, ам, так? І ще є окрема константа, або 0, або 1, яка може додаватись, може не додаватись, так? Відповідно, я можу сказати, що афінна функція завжди має ось таку форму. Де а – це якийсь n-бітовий вектор, а b – це якийсь константний біт, що додається або ні. Якщо b дорівнює нулю, то ми кажемо, що функція f є лінійною. Чому ми так кажемо? Тому що функції такого виду зберігають властивість лінійності. Функція від суми двох векторів буде дорівнювати сумі функцій. Афінна функція в загальному випадку властивість лінійності не зберігає. Ну, але там, якщо, скажімо, взяти 4 вектори, то там зберігає вже. Ну, є нюанс. Так, ну і відповідно, позначимо а красивий від n. Це множина всіх афінних функцій від n змінних. Чи може обчислити потужність цієї множини? Чи може обчислити кількість афінних булових функцій? Звісно, що може. І ви можете.
Так от, ефінних функцій в один змінних всього лише два в степені n плюс 1. По відношенню до загальної кількості булевих функцій 2 в степені 2 в степені n – це знехтувана мала величина. Тобто, як наслідок у нас, що ефінних функцій майже не існує. Перемога! Ну, я ще раз наголошую, чому для нас погані афінні функції? Ну, якщо ваш шифр є афінною функцією, так? Ну, друга лаба, шифр біграмної заміни, так? Якщо у вас є модель атаки із відомими відкритими текстами, так? То ви просто складаєте систему лінійних рівнянь і розв'язуєте її. Розв'язання системи лінійних рівнянь, ну, метод Гаусса, а для певних алгебраїчних структур, скажімо, для поля F2, над яким ми наразі працюємо, так? Або там, де поля F4, скажімо, там існують ще більш ефективні алгоритми. Тобто метод Гаусса сам по собі полінуміальну складність має, тобто він швидкий. А для якихось часткових реалізацій можна ще пришвидшити. Ось. Тому ми повинні уникати в наших шифруючих перетвореннях лінійності як такої. Тобто вони повинні бути максимально нелінійні. І перша ідея, як це зробити, алгебраїчний степінь максимально можливим. Для кожної координатної функції, для кожного бітіку вашого шифру, зробити його залежність від бітів входу та ключа певною буловою функцією з максимально можливою алгебраїчною степінь, господі. Максимально можливим алгебраїчним степенем. І це здається можливим, тому що афінних функцій їх мало, їх знехтовано мало. Але насправді це нас не спасає. І розглянемо такий дуже простий приклад. От я його навіть виписав собі, щоб не переплутати. Розглянемо дві булеві функції. Ось функція f. В неї вектор значень ось такий. 0, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 0. Я вдома обчислив її алгебраїчну нормальну форму, але ви одразу можете сказати, якого вона степеня. Якого? А яка вага у цієї функції? 5. То який вона має алгебраїчний степінь? Максимально можливий. Тобто 3. Це функція від 3 змінних. Більше 3 вона мати алгебраїчний степінь не може. Ну, власне, її алгебраїчна нормальна форма має ось такий вид. Дома перевірити. А ось функція g. Вона має ось таку таблицю істинності. Якщо ви чесно обчислите її алгебраїчну нормальну форму, ви побачите, що це лінійна функція, що дорівнює ось цьому. А тепер скажіть мені, яка різниця між функцією f та функцією g? Один єдиний рядок таблиці істинності. Тобто, якщо ми візьмемо нашу систему рівнянь, залежність між бітами ключа входу та виходу, і замінимо там функцію f на функцію g,
то ми не помилимось із імовірністю 7 восьмих. І лише з імовірністю 1 восьма ми щось там зробимо не так. Відповідно, ми можемо все наше шифруюче перетворення знову-таки перетворити на систему лінійних рівнянь, але при цьому там будуть похибки. Деяка кількість похибок, які можна виправити. І методи ви знаєте. Насправді це цілий напрямок у обчислювальній математиці і у криптографії в тому числі. Розв'язання систем лінійних рівнянь із спотвореними правими частинами. Коли ви робите апроксимацію ваших нелінійних рівнянь лінійними, то ну от, за рахунок того, що у вас іноді вони відрізняються, деякі біти будуть обчислюватись некоректно. Але якщо цих бітів не дуже багато, то таку систему можна буде ефективно розв'язати. Ось. І наразі ми бачимо, що в нас вже ну, алгебраїчний степінь не відповідає нашим сподіванням від нелінійності. Тому що ось функція максимального алгебраїчного степеня, але вона майже не відрізняється від звичайної афінної функції. То треба вводити якусь іншу метрику, треба розглядати якісь інші чисельні параметри, щоб функція не просто не була нелінійною, а була якомога не схожа на лінійну функцію за своєю поведінкою. Починаємо вводити. Відстані Хемінга між двома буловими функціями. Ну, згідно правил української транслітерації, треба Хемінга. Але я так звик до Хемінга, що навіть він буде Хемінгом. Так? А це кількість таких вхідних значень, на яких ці функції повертають різні виходи. Відповідно, чим більше відстань Хемінга, тим менш схожі функції одна на одну. От у цьому прикладі чому дорівнює відстань Хемінга? Одиниці. Бо різниця є лише в одному рядку, на одному вході x. Відповідно, якщо ви візьмете суму функцій f та g, то чому дорівнює відстань Хемінга? Одиниці. В азі ось цієї функції, що ми одержали. Іноді краще жувати, ніж говорити. Ну, що таке XOR двох функцій? Якщо вони приймають однакове значення, тут нуль. Якщо вони приймають різні значення, то тут одиниця. Нас цікавить кількість різних значень, тобто кількість одиниць у цій сумі. Це дуже просто. Так? Ось. Відповідно, через відстань Хемінга між функціями f та g обчислюється імовірність неспівпадіння цих функцій ну, при випадковому вході x. Так? Ця імовірність – це просто відстань поділити на 2 в степені m. Чим більше відстань, тим менше імовірно, що вони співпадуть на якомусь значенні. Yeah. Ми кажемо, що функція g є статистичним аналогом функції f. Якщо відстань між f та g менша за половину можливих значень. Звідси, зокрема, випливає,
що імовірність того, що вони співпадають, буде більша за одну другу. Ну, в якості статистичного аналогу може виступати довільна булова функція, але нас цікавлять наразі прості булові функції, афінні. Якщо ми можемо замінити якусь складну функцію f простим аналогом, ну, фактично апроксимувати її через афінну функцію, ну, то ми все поламаємо, нам буде добре. І таким чином ми можемо визначити поняття нелінійності. Нелінійність булової функції f – це відстань від функції f до класу афінних функцій. Тобто це мінімально можлива відстань. До усіх представників класу афінних функцій. Що нам каже нелінійність? Вона показує якість найкращого лінійного статистичного аналогу для нашої булової функції f. Тобто вона дозволяє оцінювати ось цю імовірність, якщо в якості g обирати якусь афінну функцію. Зокрема, не виписував, ну тут майже очевидно. Тобто імовірність того, що функція f не співпаде з якоюсь афінною функцією, буде оцінюватися знизу цим числом. Тому чим більше наша нелінійність, тим краще. Yeah. Тепер треба навчитися її оцінювати. Це дуже просто. Нелінійність булової функції f визначається через максимальний коефіцієнт Олша цієї булової функції. Давайте. Ну, давайте розглянемо якусь лінійну функцію, навіть не афінно лінійну. Тобто нехай LA це просто лінійна функція а на x. І знайдемо відстань між функцією f та функцією LA. Ну, беремо і підставляємо. Це буде вага ось такої функції. Згодні? А пам'ятаєте, наприкінці минулої лекції ми виписували, чому дорівнює коефіцієнт Уолша в нулі? Обчислюючи через вагу. Тому вагу можна записати як коефіцієнт Уолша ось цієї функції у точці 0. Ну, власне, це буде 2 в степені n мінус 1 мінус 1 друга коефіцієнт Уолша функції g в точці 0.
переконайтесь, але це коректно. Так? Тепер, якщо підставити, ну, згідно визначення, формулу для Дубльваже від нуля, то буде сума за всіма х-ами мінус 1 в степені g від x плюс 0 на x. Так? 0 на x зникає. А g від x – це f від x плюс ax. І тоді ця сума, згідно визначення, це буде коефіцієнт Уолша функції f в точці a. Таким чином, відстань від функції f до лінійної функції ax визначається коефіцієнтом Уолша в точці a. А якщо розглянути доповнюючу функцію ax плюс 1, то ось такими ж міркуваннями, але з урахуванням того, що там співпадіння та неспівпадіння змінюються місцями, бо там, де вони будуть дорівнювати з f, з la вони не будуть дорівнювати і навпаки. Бо це дві зворотні функції одна до одної, так? Випливає, що відстань до цієї функції буде обчислюватись за ось такою формулою. Знов таки, будете розбирати, обов'язково виведіть повністю від початку до кінця. Ну і що ми маємо? Ну, коефіцієнт Уолша сам по собі може бути від'ємним. Тому ми не можемо сказати, що більше ось це відстань, чи ось та. Але з тих двох відстаней можна обрати найменшу. А саме взяти коефіцієнт Уолша по модулю і відняти його. Да? Ну і тепер ми перебираємо всі можливі а, і серед усіх відстаней такого вигляду ми повинні обрати найменшу. А вона буде найменша тоді, коли найбільшим буде коефіцієнт Уолша, бо його ми віднімаємо. Ня? Ну, звідси, власне. Ну і все. Да. Чи є у вас питання до цього доведення? Краще, щоб були. Ну, добре. Давайте подивимось ще раз на нелінійність, так? Ось відстань між двома функціями. Чи добре для нас, що відстань дорівнює 2 в степені n? Ну, нелінійність висока. Добре? Ні, бо якщо я поміняю функцію g на функцію g плюс 1, то всі на співпадіння перетворюються в співпадіння, і з функцією g плюс 1 вона буде просто співпадати. Так? Тому, ну, якщо мало співпадінь, то погано. Але якщо багато співпадінь, то теж погано, бо я від функції g можу перейти до функції g плюс 1. До зворотньої функції, зворотні, інверсне, так краще. Ось. Відповідно, ідеально, це коли у вас половина співпадінь, половина не співпадінь. Тоді ви не можете з двох функцій, g та інверсної g, обрати найкращу. Бо вони однаково нічого вам не дають. Так? Тому бажаним для нас було б значення нелінійності, що дорівнює 2 в степені n-1.
Але виявляється, це недосяжно. Яка б у нас не була булева функція, вона ніколи не зможе досягти ідеальної нелінійності, так? Максимально можливої відстані до класу афінних функцій. Завжди буде ось цей довісок. Завжди буде існувати якийсь лінійний статистичний аналог. Тобто функція, що апроксимує нашу f із ймовірністю трошки більшою за одну другу. Доведення. Ну, у нас макс v від a буде... Ми обчислювали, чому дорівнює максимум коефіцієнту Волша. Так, він більший за 2 в степені n навпіл. Ну, якщо замінити оце максимум на мінімальне, ну, на менше значення, то воно підвищиться все, так? Ось. Відповідно, ми не можемо уникнути лінійних статистичних аналогів. Що ми можемо зробити? Можемо зробити їх ймовірності якомога менше. Тобто зовсім уникнути лінійних апроксимацій ми не можемо, але ми можемо їх зробити настільки гіршими, поганими, так? Наскільки це можливо. В якому випадку це було? Ну, коли тут рівність. Оце максимальне значення для нелінійності. Рівність буде, коли всі коефіцієнти Волша будуть дорівнювати плюс або мінус 2 в степені n навпіл. Так? Функції, що задовольняють такі властивості, називаються бенд-функції. Ну і це дуже важливий клас булевих функцій у криптографії, тому що окрім максимально важливої нелінійності, вони мають ще декілька дуже приємних властивостей. Але є і неприємні властивості. Ну, що не менше дві ви одразу можете сказати. Оцінка кількості бенд-функцій – це складна комбінаторна задача, яка наразі не розв'язана повністю. Тому невідомо. Може існує, може не існує. Ну, по-перше, чи є бенд-функції збалансованими? А ну, давайте. Ну, якщо у вас функція збалансована, то і дисбаланс дорівнює нулю, а дисбаланс – це коефіцієнт Уолша в точці 0. Але у бенд-функції коефіцієнт Уолша в точці 0, як і в усіх інших точках, дорівнює не нулю, а чомусь. Тому всі бенд-функції не є збалансованими, причому точно відомо, наскільки вони дисбалансні. На корінь з кількості значень, кількості входів. Далі. Скільки існує бенд-функцій від трьох змінних? Це один з моїх улюблених, одне з моїх улюблених питань на захисті розрахункової. Скільки існує бенд-функцій від трьох змінних? О, почали обраховувати. А, ну це ж буде всі, щоб там вийшли. На чому будуть дорівнювати коефіцієнти Уолша бенд-функції від трьох змінних? Ну, корінь із 8. 2 корня з 2. А коефіцієнти Уолша – це цілі парні числа. Що, все, зовсім? Так, ще 5 хвилин тоді. Так. Що, і перерив вже закінчився? Ще 5 хвилин? Я встигну. Так, в общем, бенд-функції існують лише для парної кількості вхідних змінних. Тому що тоді n навпіл буде цілим числом,
І косинус того, що такого типу існують. Від непарної кількості змінних їх не існує. Там існують так звані майже бенд-функції. Знов-таки ми послаблюємо ці вимоги, там щось виводимо. Так, останнє, що треба сказати. Якщо у нас багатовимірна булова функція, то знов-таки ми не можемо вимагати лише, щоб кожна координатна функція була максимально нелінійна. Чому? Ну, скажімо, вони всі максимально нелінійні і однакові. Тоді сума довільних двох цих функцій дорівнює константному нулю. І це дуже погана властивість для нашої функції. Так? Тому нелінійність багатовимірної булової функції шукається як мінімально можлива нелінійність серед всіх лінійних комбінацій і її координатних функцій. І тут у нас бета помножити на f. Це бета 1 на f1. Ось. Ну і якщо там чесно все обраховувати, дайте одразу до кінця дійду. Оця нелінійність багатовимірної булової функції буде тісно пов'язана із величиною яку я наразі не буду вводити спеціального позначення, а просто скажу вам, що вона існує. Якщо це все розписати, вона зветься лінійний потенціал. Це, мабуть, треба написати. І дослідження цієї величини – це один з головних методів аналізу функцій у так званому лінійному криптоаналізі, який наразі є одним з найпотужніших методів криптоаналізу блокових та потокових шифрів. Ось. Ну, а як ця величина виникає? Ну, ось так само через визначення, так? Перебираємо всі можливі комбінації і шукаємо максимальне значення коефіцієнту Олша серед усіх лінійних комбінацій. Тобто, ось це потрібно максимізувати. Ось. Ну, і знов-таки існують методи, як шукати функції, що мінімізують максимальне значення такого виду. Ось. Ви побачили, що все складно? Дуже складно. А далі буде ще складніше. Дякую за увагу.